Шановні колеги, тут дуже багато говорили про вибори. Думаю, це зовсім недоречно. Говорити треба про інше. Треба зафіксувати дві базові позиції. Позиція перша – російсько-українська війна, яка триває 4,5 роки, вчора вийшла на новий етап. Тому що росіяни під своїми прапорами накрили вогнем наші судна. Позиція номер два. Світ стурбований, але головне – налякані українці. І наша з вами задача, і те, чому ми сьогодні сюди прийшли, в цей зал, на позачергову сесію, це зробити все можливе, щоб людей заспокоїти. В який спосіб ми можемо зробити? Очевидно, що в першу чергу мобілізувати всі можливі воєнні ресурси країни для того, аби українці почувалися більш захищеними, а українська армія була міцнішою. Це позиція номер один, і ми її категорично підтримуємо. Друга річ, надзвичайно важлива. Нам треба стабілізувати ситуацію в Азовському морі. Колеги, це геополітично принципова позиція, і ми з вами маємо бути тут свідомими. Керченська протока – це шлях українського експорту. Це два українські порти – Маріуполь і Бердянськ, які відгружають товари металургійної промисловості, що є наповнювачем, власне, українського бюджету. І тому задача росіян – заблокувати Керченську протоку. А нам її треба розблокувати всіма можливими засобами. В першу чергу – дипломатичними засобами. Наступне питання. Сьогодні ніхто не сказав, що наша задача – повернути захоплених моряків в Україну, сюди, додому, нарешті, як і решту українських бранців. Ми тим відрізняємося від Росії, що ми дбаємо про своїх людей. Наступне завдання сьогодні, воно принципово важливе – не допустити хаосу і паніки. Бо наші з вами суперечки не в кабінеті голови Верховної Ради, а тут, скрізь на публіку, вони посилюють цю паніку. Кому це вигідно? Це Україні вигідно? Це вигідно ворогу. Якщо сьогодні є вже такі коливання з валютним курсом, ми можемо лише уявити, які це може мати наслідки надалі для економіки України. Тому рішення мають бути спокійні і зважені. Наша фракція прийняла рішення дати згоду на впровадження правового режиму воєнного стану строком на 30 днів і з можливим його продовженням, з тими заходами, які в першу чергу сприяють посиленню воєнного потенціалу країни і дають можливість захистити українців. Але я від себе дуже прошу дійсно не зловживати з можливістю обмежень прав людини. Закон дуже чітко говорить, повинна бути обґрунтована потреба. Не дай нам Боже сьогодні зазіхати на засоби масової інформації не на тих, які працюють в інтересах держави-агресора, а на тих, які критикують владу. Це призведе лише до дестабілізації ситуації.